Сейчас я хочу передать слово Светлане Соболь, руководителю отдела художественной литературы и культурно-просветительской работы Днепровского национального университета имени Олеся Гончара. Презентация называется «Студенты и библиотека. Творческое сотрудничество на опыте Днепровского национального университета и научной библиотеки». Добрый день, вітаю всіх учасників конференції. Поширення знань та інформаційна підтримка навчального процесу завжди були пріоритетами в бібліотечному обслуговуванні і закладів вищої освіти. Проте сьогодні, як ми всі знаємо, під впливом інформаційних технологій сучасні бібліотеки переживають процес трансформації. І поряд із традиційними формами діяльності з'являються нові моделі взаємодії бібліотек із студентами, із залученням викладачів та створенням нових творчих проєктів. Серед нових форматів роботи хотілося б виділити проведення у 2022 році на базі нашої бібліотеки практичних занять для студентів четвертих курсів української філології, денної та заочної форми навчання. Мета занять полягала у підвищенні вміння працювати з першоджерелом та новою інформацією за майбутньою спеціальністю, оволодіння навичками систематизації та структуризації інформації, формування умінь задовольняти власні інформаційні запити та створювати якісний медіаконтент. У процесі виконання своїх навчальних завдань студенти активно користувалися ресурсами бібліотеки, зокрема фондом рідкісних видань, електронними ресурсами, аудіо- та відеоматеріалами. Результатом роботи стало створення нових продуктів та подальша популяризація їх через соціальні мережі. Як центр просвітництва, бібліотека активно долучається до промоції української книги, формування читальської культури. Сьогодні, коли особливої уваги набувають питання національної ідентичності, важливу роль відіграє популяризація спадщини українських писань. Наші студентки-практиканти звернулися до творчості Григорія Сковороди та Анатолія Кімарова, письменників-ювілярів 2022 року. Відеоролик, присвячений творчості Григорія Сковороди та його впливу на світогляд наступних поколінь, виявився результативним впливом командної роботи студентів. У шестихвилинному відео авторки розповіли про відображення ідей великого філософа у творчості інших письменників. Прикладом нестандартного і творчого підходу стало використання у оформленні ролику світлиць, зроблених під час роботи із бібліотечними фондами, фрагментів із класичних художніх фільмів, відомих ілюстрацій, декламацій поезії. Відеоролик розміщено на каналі бібліотеки у YouTube. Цікавим доповненням до нього став авторський кросворд студентки Олександри Однойко, присвячений творчості Григорія Сковороди. Також заслуговує на увагу віртуальна виставка «Болем і гнівом» до сторіччя Анатолія Дімарова, створена студенткою заочного відділення Оленою Гриневич та опублікована на сайті нашої бібліотеки. Свою креативність та творчу енергію студенти виявили у таких роботах, як есе «Розум», чи має художня література вплив на людину, рецензія на роман Павла Коробчука «Ключові клапани», стаття про заснування першого професійного українського театру та інших. Та для залучення до створеної інформації як можна більшої аудиторії, всі студентські роботи розміщувалися на сторінці наукової бібліотеки ДНУ у Фейсбуці. Метою вивчення поглядів студентів стосовно сервісів бібліотеки деяким практиканткам було поставлено завдання проаналізувати електронну сторінку бібліотеки у мережі Facebook та дати оцінку зручності користування веб-сайтом бібліотеки. Отримані результати безумовно вплинуть на планування нашої подальшої роботи у віртуальному середовищі. Одним із важливих впливів на якість навчального процесу є участь бібліотеки у здійсненні студентських видавничих проєктів. У цьому напрямку бібліотека працює вже з 2017 року і на сьогоднішній день налічується 9 бакалаврських та магістерських робіт. За останній час майбутні журналісти створили нову іміджеву видавничу продукцію, таку як настільний календар на 2022 рік,
під назвою «Сторінки історії міста». Календар оздоблено світлинами із звітного альбому «Южно-Русська обласна сільськохозяйственна промышленна і кустарна виставка 1910 года в Єкатеринославі». І став другим виданням із серії із скарбниці наукової бібліотеки. Також була розроблена рекламна листівка, прикрашена гравюрою із журналу 19 століття «Всемирна ілюстрація». Цей журнал є цінним першим джерелом для фахівців рекламної діяльності та видавничої справи. На зворотному боці флаєра розташовано схему розміщення бібліотеки та контакти. І ще одним прикладом є календар на 2023 рік Дніпрові корови, в якому використано матеріали із книжкової спадщини Дмитра Яворницького, що зберігаються в відділі рідкісних та цінних видань бібліотеки. Кожна сторінка календаря присвячена одному із відомих подвигів і містить інформацію про його розташування та особливості. Цей видавничий проєкт є цінним своїм друкарським оформленням та історичними світлинами. Логотип бібліотеки розміщено на кожній сторінці календаря. Консультанти від бібліотеки не тільки долучалися до обговорень актуальності тем, пітчингів та інших заходів, що проводили кафедри, а й писали відгуки та брали участь у захисті проєкту. З березня 2019 року на базі бібліотеки ДНУ працює ще один цікавий проєкт – інтелектуальне вітання в полемічній діалозі, мета якого полягає у створенні неформального простору викладач-студент, розширенні наукового та творчого спілкування. Для зустрічей у інтелектуальній вітальні збираються нестандартні теми, що викликають жвавий інтерес обох сторін та можуть підштовхнути учасників до активної полеміки. Наприклад, Микола Гоголь – український чи російський метель. Метафізика та творчість, українське козацтво, селяни-читачі чи люди лицарські тощо. Такий формат зустрічі студентів і викладачів у бібліотеці став доволі популярним, що сприяє створенню позитивного іміджу бібліотеки як простору, що надихає. Наприклад, дискусія на тему метафізика і творчість спонукала не лише до висловлювання оригінальних думок, а й викликала цілий каскад емоцій у аудиторії. Атмосферу заходу спонтанно виповнили поезії, прочитані студентами, а наостанок спікер зустрічі, професор кафедри філософії Сергій Шевцов, представив на суд аудиторії власний виступ. Враховуючи карантинні обмеження, у 2021 році відбулося всього два засідання інтелектуальної вітальні. Це «Чорнобиль день нинішній» та «Поетичний вечір вільний мікрофон», присвячений 150-річчю від дня народження Лесі Українки. Подібні заходи допомагають кожному учаснику не тільки напрацювати навички ведення полеміки, отримати нові знання, а й виявити існуючі точки взаємодії між студентами та викладачами. І саме бібліотека стає посередником цих відносин. Таким чином, університетська бібліотека є відкритим простором для виявлення творчого та інтелектуального потенціалу студентської молоді. Співпраця наукової бібліотеки із студентами та створення креативних проєктів сприяє популяризації книжкових колекцій та підвищенню якості навчального процесу. Дякую за увагу. Це контакти нашої бібліотеки, сайт і мережі соціальних мереж. Дякую. Спасибо большое за выступление, очень было интересно.